Новий вид транспорту – електросамокати – заполонили Мадрид. На іспанський ринок зайшла каліфорнійська компанія з прокату скутерів. Окрім Сполучених Штатів, їх уже активно використовують у Парижі та Цюриху. Утім, жителі іспанської столиці дедалі частіше нарікають на такий сервіс. Мовляв, користувачі скутерів не дотримуються жодних правил дорожнього руху і заважають пішоходам і водіям. Компактний, розвиває швидкість до 24 км на годину. Простий у використанні. Щоб розблокувати найближчий припаркований скутер, достатньо завантажити мобільний додаток. Місце розташування самокатів відстежується на карті, тож паркувати їх можна не в спеціальних пунктах, а будь-де в місті. Це дуже зручно, тому що ви можете взяти і залишити скутер у будь-якому районі. Часто я знаходжу їх під вікнами за кілька кроків від дверей. До того ж, такий транспорт недорогий. За розблокування з вашої картки спишуть 1 євро. Кожна хвилина користування коштуватиме 15 центів. Це менш ніж 8 гривень. Також скутери дуже дружні до довкілля, адже не дають шкідливих викидів. Шумна – ідеальний сучасний транспорт. Утім, далеко не всі жителі іспанської столиці оцінили переваги каліфорнійського сервісу з прокату скутерів. Оці диваки на самокатах – якісь божевільні. Вони нехтують усіма правилами дорожнього руху. Їздять смугами для автобусів, таксі. До того ж, майже непомітні. Бувало, не раз я ледь не зачіпав їх своєю автівкою. Непереливки через скутери і в пішоходів. Скаржаться, що їхні користувачі дуже спритні і зазвичай з'являються ні звідки. Траплялися випадки, коли навіть збивали людей з ніг. Вони маневрують між машинами, безконтрольно їздять тротуарами. До того ж, ці скутери електричні, а тому майже беззвучні. Немає жодного сигналу, який би дав зрозуміти. Мовляв, аго, обережніше, я під'їжджаю. От і виходить, що ми постійно в зоні ризику. Наразі Мадрид умовно розділився на два табори – за і проти електроскутерів. Та хай там як, допоки в місті є прихильники такого виду транспорту, він не втрачатиме своєї популярності. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.